У Києві відкрили першу меморіальну дошку головному отаману військ Української Народної Республіки, борцю за незалежність України Симону Петлюрі. Барельєф символічно встановили на вулиці з його ім'ям. Саме тут у 1918 році велися бої між армією УНР і більшовиками. І саме з цього місця, за словами Володимира В'ятровича, Симон Петлюра спостерігатиме за людиною, яка була проти української держави. Ми відкриваємо сьогодні цей барельєф, цю пам'ятну таблицю на цьому місці не випадково. А думаю, тому що тут, недалеко від цього барельєфа, стоїть пам'ятник іншій зовсім особі. Миколі Щорсу, особі, яка присвятила своє життя боротьбі проти української держави. І Симон Петлюра краєм оком буде поглядати на нього, нагадуючи нам, що цього пам'ятника тут не повинно бути. Це зробить нас сильнішими і це наблизить нас до перемоги. Слава Україні! Героям слава! Відкрити меморіальну дошку доручили герою України генерал-майору Ігорю Гордійчуку. На освячення барельєфу запросили протоієрея УПЦ отця Павла Мельника. Автором мистецької дошки є скульптор Василь Маркош. Це не перший барельєф митця та пам'ятник Петлюрі. Він мріяв зробити ще у студентські роки. Тож можливість створити цю меморіальну дошку вважає подарунком. А своє бачення барельєфу пояснює просто. Ну, по-перше, тут таке місце. Ну, тобто, все рівно, ти ж коли робиш, ти повинен якось там архітектуру трошки, ну, не трохи, а до цього прив'язаний до будинку, так? Ось. Ну, мені здається, що так воно просто тут краще дивиться. На відкриття приїхав віце-прем'єр-міністр України Павло Розенко. Безумовно, що постать Симона Петлюри є для українства це взірцем служіння українському народу. Міністр культури Євген Нищук закликав усіх присутніх творити нову сучасну історію. Ми сьогодні є творцями сучасної історії. Ми сьогодні, так само, як і 100 років тому назад, пробуємо будувати свою державу. Слава Україні! Героям слава! Символічно церемонію завершили піснею про Симона Петлюру. Кожне орел попід небесами високо літає. Тож Петлюра в білу церкву спішить, поспішає.